Наша країна і досі охоплена лихоманкою створення різноманітних законів. Справді, останні переміни в світі і нашого місця в ньому настільки вражаючі, що вони не можуть вичерпитися законотворчою діяльністю останніх 5-6 років. Що ж, надійшов час упорядкування імен нашої землі – україномовної топонімії. З першого погляду топоніми – імена географічних назв слугують тільки службові задачі – формуванню адреси географічного об'єкту. Але фактично назви вулиць, річок, селищ, міст та зрештою країн виконують винятково важливу функцію. Вони зберігають і визначають координати землі. Вони промовляють до нас словами і образним мисленням предків, історичним досвідом тисяч народів і поколінь. Вони зберігають світ, що нас оточує, від хаосу. Якщо брати топонімію, то, по-перше, це історія. Історія держави, історія народу, який проживає на тій чи іншій території. Чого вартий світ без слова? І чого варта країна без назви? Не випадкова перша стаття Конституції України присвячена законодавчому закріпленню імені нашої держави. Проте, як ви розумієте, на цьому не закінчується проблема упорядкування топонімічної системи держави. Ситуація в Україні з географічними назвами, в принципі, не є такою, так би мовити, трагічною. Проблемою топоніміки в Україні займалися з давніх давен, але у зв'язку з встановленням України як незалежної самостійної держави, ці питання все-таки вимагають такого вирішення, централізованого вирішення, тому що положення різних законів в тій чи іншій мірі зачіпають проблему топоніміки, але єдиного такого законодавчого акту у нас немає. Побудова ієрархії топонімів, надання кожному з них легітимності – справа виняткової державної ваги. У зв'язку з цим Головне управління геодезії, картографії та кадастру при Кабінеті міністрів України розробляє сьогодні цілий закон про географічні назви. Згодом його буде передано на розгляд і закріплення Верховній Раді. Закон про географічні назви насамперед мусить врегулювати назви географічних об'єктів державною українською мовою. Але у його компетенції буде знаходитись і питання найменувань, перейменувань, обліку та охорони назв географічних об'єктів. Нагадаємо, що подібні закони вже прийняті в Естонії, Російській Федерації та інших колишніх соціалістичних країнах. І знаєте, вони від цього тільки виграли. Погодьтесь, і нам треба покласти край з різночитанням у назвах таких міст, як Південне, Барвінкове, Рівне, Миколаїв. Адже цілі шари української топонімії і досі знаходяться у полоні відомої приказки – у городі Бузина, а в Києві дядько. Значення для інформатики топонімії – це має виключно важливе значення. Чому? Тому що всі, в принципі, інформаційні системи зараз вік інформатики, вік інформації. Інформація надзвичайно поширена, надзвичайно цінується. І топонімія – це одна з складових частин інформатики. Тому що правильність назв географічного об'єкту, правильність його відтворення в пресі, в засобах масової інформації мають виключно велике значення. Так, топонімія – це інформатика природи. Мудре, чуйне ставлення до неї – запорука порядку в наших підручниках та книгах, в нашому світобаченні, в нашому «я». Плекаємо імена нашої землі, і вона віддячить нам сторицею.